Вітаю всіх в ефірі 9 каналу. Щотижневий спортивний огляд Дніпро, футбол та його автор і ведучий Анатолій Шинкаренко. Літо, здрастуй, на календарі. Його перша неділя поточного року, 7 червня. Православні християни цього дня відзначають трійцю. Одне з 12 свят, яке триває 3 дні поспіль. Воно символізує єдність Святого Духу, Бога Отця і Бога Сина, П'ятидесятницю. Серед традицій свята – прикрашання житла зеленню, гілками дерева, травами, які, окрім іншого, нагадують нам про те, що під дією благодаті Божої людські душі розцвітають плодами чеснот. Наразі усіх зі святом причетних. І безпосередньо до програми уряд Японії і організаційний комітет Олімпіади в Токіо розглядають варіант спрощеного проведення ігор через ситуацію з поширенням коронавірусу у світі. Про це минулого тижня повідомив журналістам губернатор Токіо Юріко Койоке. Відзначається, що влада націлена на проведення Олімпіади у повноцінному форматі, проте продовжує залишатися непроста ситуація з коронавірусом, яка змусила їх розглядати варіант більш спрощеного проведення ігор. Таким чином може скоротитися кількість учасників церемонії відкриття і закриття Олімпійських ігор. Також будуть введені обмеження для кількості глядачів на стадіонах. Японська сторона розглядає варіант проведення обов'язкового тестування на коронавірус не тільки для спортсменів і членів команд, але і для всіх уболівальників. Можуть бути введені обмеження на пересування спортсменів за межами Олімпійського селища, де вони будуть мешкати. Нагадаємо, Олімпіада в Токіо мала відбутися з 24 липня по 9 серпня поточного року. Однак через пандемію коронавірусу у березні Міжнародний олімпійський комітет оголосив про перенесення Олімпіади і Паралімпіади в Японії з 2020 на 2021 рік. Змагання відбудуться з 23 липня по 8 серпня. Далі футбол. УЄФА розглядає можливість догравання Ліги чемпіонів та Ліги Європи у Лісабоні у форматі фіналу восьми. Найбільш ймовірний варіант, за якого обидва Єврокубки будуть дограні у форматі фіналу восьми, а усі зустрічі відбудуться у Лісабоні. Двохматчові протистояння в раунді плей-офф, розпочинаючи з чвертьфіналу, будуть скасовані, а команди визначатимуть переможця в одній грі. Остаточне рішення УЄФА оголосить 17 червня. Серед іншого розглядається також варіант, що нинішній сезон Ліги чемпіонів може завершитись у революційному форматі, коли матчі відбудуться на чотирьох стадіонах, які розташовані в радіусі 100 кілометрів. Такий тип розіграшу може розпочатися з чвертьфіналу. Німеччина вже запропонувала себе у якості господаря змагань. Поєдинки плануються у Франкфурті, Майнці, Хофенхаймі і Дармштаді. Дирекція української прем'єр-ліги ухвалила рішення перенести матчі 25-го туру футбольний клуб «Львів» спортивний клуб «Дніпро-1» з 6 на 7 червня. Поєдинок відбудеться у Дніпрі на Дніпро-арені і розпочнеться о 19:30. Зазначимо, що Львів буде номінальним господарем поля. Нагадаємо, що спортивний клуб «Дніпро-1» лідирує у другій шістці української прем'єр-ліги з 31 заліковим пунктом, а футбольний клуб «Львів» посідає третю сходинку в секстеті з 22 очками. Тим часом змагання професійної футбольної ліги зіштовхнулися з безпрецедентними труднощами, викликаними кризою COVID-19. Жодних сумнівів у тому, що футбол повернеться до звичайного способу життя. І доки цей момент настане, ми маємо об'єднатися заради його величності футболу, самих футболістів, дотримання самої структури змагань. Саме таким був лейтмотив другого за ліком засідання Ради ПФЛ за останні два тижні. Нагадаємо, 21 травня Рада ліг так само на трибунах стадіону «Оболонь-Арена» у Києві ухвалила рішення про призупинення змагань у першій та другій лігах. Але з того часу спливло чимало води, держава почала послаблювати карантинні заходи, а життя поступово повертається у звичний ритм. Саме це нагадав присутній президент професійної футбольної ліги Сергій Макаров. Подібна риторика звучала із вуст інших представників клубів під час обговорення єдиного пункту порядку денного щодо рішення Ради ліг від 21 травня. Рада ліг професійної футбольної ліги заслухала представників обох ліг щодо ситуації з дограванням змагань. Висловити власну думку мали нагоду представники «Енергії», «Нікополя», «Черкащини», «Оболонь», «Бравар», «Металіста» 1925, «Інгульця» та інших команд, присутніх на засіданні. На всі питання, які цікавили клуби щодо тимчасового протоколу вимог Української асоціації футболу та Міністерства охорони здоров'я щодо так званого адаптивного карантину, відповів спортивний
спортивний директор ПФЛ Євген Мороз. На підставі наданої на Раді ліг інформації, після голосування представників клубів першої ліги було ухвалено такі рішення. Перше. Скасувати рішення від 21 червня щодо неможливості догравати змагання у першій лізі та звернутися до виконкому Української асоціації футболу, про проведення якого запланована на 7 червня 2020 року у Львові з пропозицією продовжити весняну частину змагань професійної футбольної ліги у першій лізі сезону 2019-2020 років. Друге. За підсумками сезону ухвалити рішення про зміни у регламенті у частині переходу між першою та другою лігою, таким чином провести матчі плей-офф між 15-ю та 16-ю командами першої ліги проти команд, які посіли треті місця у змаганнях другої ліги «Рівненський Верес» та «Альянс Липова Долина». Третє. Анулювати пункт регламенту поточного чемпіонату, згідно з яким за дві неявки клуб виключається з учасників професійної футбольної ліги. Нагадаємо, що згідно з проєктом календаря матчі першої ліги мають відновитися 23 червня. Рішення Ради ліг вступить в силу після затвердження його виконкомом Української асоціації футболу у Львові, який, нагадаю, відбудеться у неділю 7 червня. У ході його засідання також планується, що Андрій Шевченко підпише новий контракт з асоціацією. Наставник збірної України поставить підпис під угодою на 2,5 роки до завершення чемпіонату світу у Катарі. Нинішня угода Шевченка закінчується у липні 2020 року. Контракт був підписаний до завершення чемпіонату Євро-2020, який через пандемію коронавірусу був перенесений на один рік. Наразі першість України серед футболістів не старше 21 року U21 можуть скасувати рішення про доцільність проведення змагань у такій віковій категорії. Буде потенційно розглядатися знову ж таки на виконкомі Української асоціації футболу. Також можливий варіант, що турнір зазнає змін, але поки що члени виконкому нібито схиляються до того, щоб його ліквідувати. Також під питанням і майбутнє турніру U19. Нагадаємо, що компанії зазначених змаганнях достроково завершилися без визначення переможців. Якщо у професійному футболі України все стає більш-менш зрозумілим, особливо це стосується української прем'єр-ліги, то Українська асоціація футболу дала дозвіл на проведення і змагань на аматорському рівні, на регіональному рівні. Сьогодні у нас в гостях гість ранкової студії, віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко. Я тебе вітаю. Цьогоріч ви потрапили в таку ситуацію, ну, по-перше, як і вся Україна, те, що вперше зіткнулося з таким явищем, як пандемія коронавірусу і припинення змагань. І друге, це те, що ви вирішили наступний сезон чемпіонат Дніпропетровської області серед аматорських команд проводити в, скажімо так, не в режимі, а в режимі осінь-весна, розпочинати восени і закінчувати навесні. Звісно, пандемія внесла корективи в ваші плани, і я читав твої незауваження, таке навіть прохання до всіх: не пишіть мені, коли все більш-менш стане зрозумілим, я всім вам повідомлю. Ну, наскільки мені відомо на сьогоднішній день, десь наприкінці червня, ти сам сьогодні це все розкажеш нам, ви плануєте відновити аматорський футбол Дніпропетровської області. Давай ось поетапно. Я знаю, що недограні низка турнірів, не низка, а три найважливіших турніри – це Кубок Кудрицького, Кубок Максима Білого і Кубок Романа Шнейдермана. Ну, все, що ти знаєш і все, що потрібно знати тим, хто приймається оригінальним футболом. Ну, на самом деле, в этом году действительно Ассоциация футбола Днепропетровской области решила изменить формат официальных соревнований и перевести чемпионат области по всем лигам на систему осень-весна. И в этом случае пандемия, естественно, ударила по нашим планам, ударила по нашим возможностям, но, тем не менее, мы не так пострадали, как, например, соседние области, которые проводят чемпионат по системе весна-осень.
Я тебе переб'ю, вибач. З чим було зумовлено те, що ви вирішили перейти на осінь-весна? Ну, зрозуміло, що вся Україна професійний футбол грає на цьому ж рівні, і з іншого боку, команди, які, мабуть, планують, скажімо так, отримати статус професійного клубу вже там травень місяці, будуть розуміти, що вони можуть кваліфікуватися в статус професійних. З цим пов'язано чи з чимось іншим? Чи просто долучилися до європейського, до вітчизняного формату? Ну, на самом деле, эта идея Федерации футбола области была уже создана пару лет назад, и вот уже на протяжении 2 лет мы обсуждали, как будет лучше и нужно ли это делать. И вот в этом году мы пришли к тому, что это необходимо. В первую очередь это связано с адаптацией к аматорскому чемпионату Украины. И не секрет, что последние 2 года Днепропетровская область все больше и больше команд отдает под чемпионат аматоров страны. И адаптировать наши областные соревнования под один формат, это будет удобно для всех команд. Второй момент, что мы пришли к этому, это трансферы футболистов. Ни для кого не секрет, что комитетом трансферов и статуса футболистов Украинской ассоциации футбола установлено, что с 1 июля текущего года по 1 июля следующего года футболист может быть заявлен всего лишь за 2 команды. И когда чемпионат стартует в апреле месяце, футболист заявляется за 1 команду, в августе переходит во 2-ю, ему целый год остается играть всего лишь в 1 команде. Поэтому это тоже для футболистов, которые пытаются искать себе варианты, может быть, выходить на профессиональный футбол, это послужит плюсом для них. Да, было много разговоров по поводу того, смогут ли команды перезимовать, сможет ли выдержать каждая команда, участник, паузу 4-5 месяцев. Ну, проговорив с командами, собрав собрание представителей команд еще в январе месяце этого года, мы пришли к общему знаменателю и приняли решение переходить. Поэтому в этом случае мы планировали заполнить паузу с апреля по июль месяц групповым этапом Кубка области. Но, к сожалению, пандемия внесла коррективы в наши планы. И сегодня мы остались без того полноценного группового этапа Кубка области, который планировали. Добре. Ну, давай розпочнемо з того, що про старт майбутнього сезону і про його формат ми поговоримо трішки пізніше. Давай розпочнемо з того, що я говорив вже, недограні 3 головних турніри, на яких, якими, не побоюся слова, пишається на сьогодні Дніпропетровська область, тому що, якщо подивитися у розрізі навіть на всю Україну, подібного чогось я зі своїм досвідом ще не зустрічав і не бачив, за виключенням хіба що такого великомасштабного турніру, який проводить Львівська федерація футболу, там більше 30 команд збирається, але це один турнір. Як будуть догриватися ці турніри, про які йшла мова? Мається на увазі, це великий і малий кубок Миколи Кудрицького, кубок Максима Білого і кубок Романа Шнейдермана. На самом деле, мне очень жаль финалистов Кубка Максима Белого, который проходил с 1 декабря прошлого года. Команды вошли, набрали обороты, наращивали темпы, подошли к этому финалу в боевой готовности. И буквально за 3 дня до возможного финала нам объявили, что у нас карантин, и, к сожалению, мы не смогли провести именно финал. На сегодняшний день мы связывались уже с командами и определили, что финал Кубка Максима Белого в любом случае состоится, и состоится он 20 июня на поле молодежного парка. Перед этим, по традиции, уже состоится матч за 3-е место между командами «Кристалл Губиниха» и футбольный клуб «Днепр», 17-летние юноши. Все команды готовы. В финале кто сыграет? В финале сыграет команда «Скиф» и спортивный клуб «Днепр-1» «Борисфен». И все команды будут подходить к этим матчам в полной боевой готовности. Тем не менее, у них есть больше 2 недель для того, чтобы подготовиться и показать все свои самые сильные стороны. 20 июня – это точка отсчета для продолжения турнира и Кубка Кудрицкого также. Там сколько играл? Что залишилось играть в Кубку? Буквально по 2-3 игры осталось играть у команд, которые претендуют на большой кубок. И, к сожалению, это еще групповой этап будет, да? Это вторая часть, это второй этап,
которые разыгрывают, 5 команд будут разыгрывать большой кубок. А в малом кубке, к сожалению, опять же, пандемия внесла свои коррективы. На сегодняшний день мы понимаем, что, скорее всего, мы потеряем 2 команды, которые могли бы сражаться за малый кубок Кудрицкого. Это училище физической культуры 16-летние и 17-летние юноши. И сегодня у нас там остаются 2 команды, тот же спортивный клуб «Непородин Борисфен» и команда «Петриковка», которые, наверное, между собой и разыграют этот малый кубок Кудрицкого 2020 года. Что касаемо турнира памяти Романа Шнейдермана, на сегодняшний день, опять же, все команды будут готовиться к продолжению, возобновлению этого турнира. И с 22 июня мы сможем на полях Днепропетровска уже наблюдать борьбу, продолжение борьбы за кубок Шнейдермана. Буквально 1-2 тура осталось до завершения группового этапа. И в дальнейшем мы будем переходить к стадии плей-офф, к четвертьфинальным поединкам. Ярослав, що стосується, ну я знаю, що завершені, дочасно були завершені чемпіонати Дечачинацької футбольної ліги України, Дечачинацької футбольної ліги Дніпропетровської області. Я знаю, що таким традиційним гарним турніром це став літній кубок, який щорічно організовується і проводиться на стадіоні молодіжного парку культури і дозвілля. Як бути з дитячими турнірами? На сегодняшний день мы проделываем очень большую работу для того, чтобы получить все возможные разрешения от всех органов власти, от санитарного врача нашей области, для того, чтобы возобновить и все-таки завершить сезон 2019-2020 года. Но мы сталкиваемся с запретами, с определенными бумагами, с той же постановой Кабинета министров Украины, с рекомендацией главного врача. И на сегодняшний день в планах возобновления турниров, продолжения турниров, но, к сожалению, только с возраста 12 лет. Я уже смело сегодня могу говорить, что соревнования для детских команд до 12 лет можно считать оконченными. В прошлом году мы приняли решение, опять же, наверное, чувствуя, что будет недоигран чемпионат, мы приняли решение, все юноши по 8, 9, 10 и 11 лет играли без турнирных таблиц, поэтому, опять же, это, можно сказать, по максимуму безболезненно отразится на нашем награждении. Все дети получат свои заслуженные награды, но, к сожалению, не доиграв то количество матчей, то количество игр, которые надо было доиграть. А дети, которым уже исполнилось 12 лет и все остальные старшие возраста, с 20 июня мы продолжим чемпионат. Но, к сожалению, опять же, продолжая чемпионат, мы сталкиваемся с определенными трудностями. Буквально несколько дней назад мы посетили Академию футбольного клуба «Днепр» и выяснили, что с 20 июня ребята уходят в отпуск, до 5 августа все возраста распускаются. Поэтому решение по поводу формата, по поводу участия определенных некоторых команд, будет принято в ближайшее время. Добре. Ну, скажімо так, більш-менш стає зрозуміла ситуація з тим і завершенням, скажімо так, поточного сезону чи рестарту сезону, який триває, буде завершено. І в зв'язку з тим, що, скажімо так, зсунулися терміни і графіки групового етапу Кубка Дніпропетровської області, де мали визначитися команди, які будуть стартувати в суперлізі, у першій лізі. Які на сьогоднішній день ваші плани щодо старту нового чемпіонату? Скажімо так, наскільки команд ви вже сміливо розраховуєте, які будуть грати там у суперлізі, у першій лізі Дніпропетровської області? Вернусь чуть-чуть назад. На самом деле, за неделю до начала карантина, до начала пандемии, Ассоциация футбола Днепропетровской области был начат еще один турнир, турнир памяти Майсурадзе. И некоторые команды, заявившись туда, уже сыграли по одному туру. Поэтому, вот, начиная уже сегодня, мы продолжим этот турнир. Буквально на протяжении 5-6 недель команды, участники разыграют кубок Майсурадзе. И на 11 июля официально мы решили, что мы выходим на старт Кубка Днепропетровской области. Именно 11 июля возьмут старт все команды-участники Кубка Днепропетровской области, которые в дальнейшем примут участие как в Суперлиге, как в Первой лиге, так и во Второй лиге области.
Ярослав, ну, років три, мабуть, ви встановили свій рідний рекорд України в чемпіонаті Дніпропетровської області. Стартувало, здається, понад 120 команд. Ну, понад 100, так це точно. Одна 64-та, здається, там була чи кваліфікаційний раунд. Скажімо так, якщо і обережно, наскільки на старт скількох команд ви розраховуєте, ну, скажімо так, у цьому сезоні, який зрозуміло, що якийсь такий кульгавий виходить у нас? Сидя дома еще в апреле и просматривая матчи, которые состоялись в прошлом году, в позапрошлом году на нашем YouTube-канале, было большое опасение, скажу честно, по поводу того, что некоторые команды смогут не пережить этот кризис, не пережить этот карантин, и к июню, к июлю месяцу мы боялись потерять команды. Однако, пообщавшись почти со всеми представителями команд еще на прошлой неделе, Днепропетровская область может гордиться теми участниками, теми командами, которые сегодня есть у нас в обойме. Все команды очень вяло чувствовали себя на карантине и сейчас готовы с полными силами рваться в бой, заявляться во все наши турниры и поддерживать все начинания, которые мы предлагаем. Поэтому сказать, что мы потеряли команды, сегодня нельзя. И как минимум на 64 команды-участники на 1/32 финала, если судить по раунду плей-офф, можно рассчитывать. Но, опять же, для того, чтобы сократить это время до 1 августа, как я уже говорил, было принято решение стартовать все соревнования 11 июля, групповой этап Кубка области. Пускай он будет видоизмененный, пускай он будет укороченный по сравнению с планами, которые были зимой, но тем не менее, все равно он состоится. Ну, головний турнір Дніпропетровської області, як будь-якої іншої, це чемпіонат. Чемпіонат, скажімо так, елітний дивізіон Дніпропетровської області на сьогодні – це Суперліга. Наскільки команд ви на сьогоднішній день розраховуєте, скажімо так, міцно? Еще в прошлом году мы объявили о создании спортивного принципа, о переходах команд из лиги в лигу чисто по спортивному принципу. И, я тебе перебью. Вибачте, що я тебе перебував. Дивись, у нас Губініха із року в рік, да, Кристал Губініха, він або виграє першу лігу, або стає призером і може кваліфікуватися до вищого дивізіону. Але і не тільки це, не в обіду буде сказано там Кристал Губініх, вони кажуть, ну навіщо нам туди йти, ось ми тут, знаєш, молодець серед овець, да? Серед молодців сам вівця, да? Там цей преміальний, всі, а там ми туди зайдемо, в кращому разі будемо боротися за виживання. Да? Каже, краще ми будемо тут у себе королями. Наскільки спрацює це ваше правило жорсткого, скажімо так, регламенту про переходи? Ну от займає команда перше місце у першій лізі, ви їм говорите, що ви наступного сезону граєте в Суперлізі. Вони кажуть, ні, ми не готові, ми не хочемо, ми... От як, що прописано у пункті регламенту з цього приводу? На самом деле, если возвращаться к прошлому году, очень много переговоров у нас было с представителями «Кристалла», которые хотели вновь, как вы говорите, заявиться в первую лигу области, продолжать завоевывать медали и кубки первой лиги, но позиция Ассоциации футбола Днепропетровской области была твердая и четкая, и на самом деле в прошлом году «Кристалл Губиниха» стартовал всего лишь в чемпионате города. Заняв призовое место, «Кристалл» сегодня имеет право по пунктам регламента заявляться уже вновь в первую лигу области и затем идти дальше. На протяжении этого года мы общались со всеми командами, предупреждали, что будут такие жесткие требования, и команды, которые займут последние места, должны вылетать в первую лигу, которые очутились в подвале Суперлиги, а команды, которые заняли призовые места в первой лиге, должны подняться в Суперлигу. И на сегодняшний день, если не брав во внимание команду 1 мая, чемпиона первой лиги, все остальные команды готовы. К сожалению, что касаемо 1 мая, на сегодняшний день ситуация непонятная. 1 травня, Томаківський район. Так точно. Ну, чтобы зрозуміло, уболівальникам было, что это не свято, а это команда. Да, команда 1 мая с Томаківського района на сегодняшний
сегодняшний день, к сожалению, нет подтверждения от президента по поводу дальнейшего участия команды в каких-либо соревнованиях, но все прекрасно понимают, что если 1 мая не стартует в Суперлиге в этом году, то в первой лиге им также места не найдется. Ну, є сьогодні впевненість у тому, що 10 команд для Суперліги ви набираєте. Мы не говорим о цифре 10, мы говорим лишь о цифре 12. Это та постоянная цифра, которая с прошлого года должна на протяжении десяток лет дальше преобладать у нас. И на сегодняшний день мы имеем уже 12 команд, которые готовы стартовать в Суперлиге. Я вам открою секрет, даже больше команд хотят попасть в Суперлигу. Тот же «Газовик» из Каменского каждый раз звонит и спрашивает, есть ли у нас возможность попасть в Суперлигу. Но исходя опять же из того положения, которое у нас есть, и те закони, які у нас були прийняті, «Газовику», к сожалению, місця нет. Ну, може, ми йому зробимо тут протекцію. Я знаю, що вони там, у них народилась така гарна ідея. Вони хочуть розпочати шлях від команди аматорської до команди професійної. Вони мають там підтримку з боку мера міста і хочуть відродити колишню славу кам'янського футболу. Ну, якщо є регламент, є регламент. Інше питання. Мені дуже імпонує те, що свого часу, мабуть, років 5 тому назад, що не зраджує пам'ять, може трохи менше, ви відродили чемпіонат серед команд, які менш, хочемо ми того чи ні, хоча це аматорський футбол, але менш, скажімо так, які мають менше фінансових можливостей. Ось так ось формулюємо цю тезу. Мова про другу лігу Дніпропетровської області. Ви свідомо поділили, щоб менше затрати були, ви свідомо поділили на дві групи за географічною ознакою. Як на сьогодні у цьому розрізі і в контексті питання? На самом деле, если костяк Суперлиги и Первой лиги у нас уже из года в год плюс-минус остается постоянным, то вторая лига из года в год терпит очень большие изменения, и состав участников меняется, если не на 70%, то на 50% точно. Для того, чтобы запустить соревнования по второй лиге, мы проделываем колоссальную сумасшедшую работу, объезжая все регионы, все районы, общаемся со всеми головами районных и городских федераций нашей области. Зараз территориальных громад. Да, фермерами, сейчас... да, дядьками, у яких є гроші, да? Так точно. И тем самым привлекаем, заманиваем команды, показываем, как это было в прошлом году, рассказываем, как будут счастливы жители вашего села, проводя досуг на футболе. И тем не менее, вот с каждым годом у нас это получается. Я надеюсь, что этот год также не станет исключением, что в этом году как минимум 24 коллектива, 3 группы по 8 команд мы соберем и с 8 августа сможем стартовать во второй лиге и продолжать гордиться тем, что все регионы нашої області задіяні во второй лиге. Ну, і користуючись твоєю присутністю, нагодою такою, не можу не запитати у тебе, наскільки сьогодні ти задоволений роботою федерації в першу чергу, ну, скажімо так, високопарним таким словом, офісом вашої федерації, це в першу чергу стосується обробки інформації, що надходить після поєдинків, це висвітлення матчів, це, скажімо так, проведення засідання контрольно-дисциплінарного комітету, апеляційного комітету. Наскільки це на сьогодні відповідає, скажімо так, рівню України і наскільки ти як віце-президент задоволений роботою фахівців відповідних комітетів? На самом деле здесь никогда не будет идеала, но к нему непосредственно надо стремиться. Анализируя ситуацию по Украине, мы берем что-то новое у каждой из федераций, берем и учимся, внедряем у нас. Что касаемо контрольно-дисциплинарного комитета, за последний год мы вышли на тот уровень, когда контрольно-дисциплинарный комитет нас ни разу не подвел. Все заседания проводили своевременно, четко, с присутствием главы контрольно-дисциплинарного комитета и его членов, и все решения были всегда опубликованы вовремя и доступны для команд-участников. Что касаемо нашего офиса, наших сотрудников, наших комитетов, как я уже сказал, никогда не будет идеала. С каждым месяцем, с каждым полугодием мы работаем над этим, что-то меняем, что-то внедряем новое. Было такое, да, я как вице-президент федерации, как исполнительный директор, бывали случаи, когда приходилось увольнять людей, искать новых, брать на работу. Это на самом деле не из приятных задач, но тем не менее
это моя обязанность, это моя работа, и приходилось подбирать людей, которые будут соответствовать уровню работы в ассоциации футбола Днепропетровской области. Опять же, повторюсь, на сегодня я не доволен на 100% тем, как работает коллектив, тем, как работают все комитеты, но мы работаем над этим и будем дальше продолжать вносить коррективы и изменения в состав. Ну що ж, Ярослав, я тобі дякую, що ти знайшов час, завітав сьогодні до нас в студії. Я бажаю вам якнайшвидше поновити, рестартувати поточний сезон, завершити і розпочати новий. Обіцяю вам, що ми будемо вашими першими помічниками в цих починаннях. Дай Бог, щоб завершився чистих це лихо коронавірус, і ми знову зажили звичним бурхливим життям аматорського футболу Дніпропетровської області, який на сьогодні є одним з кращих, не буває цього слова, на теренах України. Дякую. Нагадую, що гостем ранішньої студії програми «Дніпро футбол» був віцепрезидент і виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко. А наша програма продовжується, і ми йдемо далі. Бронзовий призер Суперліги України з баскетболу Кам'янський «Прометей» підписав трирічну угоду з головним тренером команди Віталієм Чернієм. У роботі йому допомагатимуть Дмитро Марков і Сергій Алфьоров, які раніше були помічниками Карлєса Мужнєкса. Спортивним директором клубу залишається Кирило Большаков. Останні два сезони 49-річний Черній очолював Миколаїв. До цього він був наставником баскетбольного клубу «Київ», столичного будівельника, а також очолював національну збірну України. Новий контракт з клубом з Кам'янського перепідписав і найкращий центровий минулого сезону баскетбольної суперліги України Майкл Майерс. У минулому сезоні він відіграв за «Прометей» 24 матчі у регулярному чемпіонаті суперліги, у яких набирав 15,5 очка, робив 8,5 підбирань, 2 передачі та 1,6 перехоплення. Раніше американський центровий виступав у чеському Німбруку, бельгійському Остенде, італійській Сієні та французькому Бордо. Новими гравцями баскетбольного клубу «Прометей» стали також Олександр Біліков, Сергій Приймак і Максим Луценко. Окрім всього, спортивний клуб «Прометей» активно займається створенням жіночої баскетбольної команди. Швидше за все, її очолить Вікторія Большакова. Вже є 6 підписаних гравців, серед яких і Дубровіна, яка ще при німцях захищала кольори золотого Дніпропетровського Дніпра. Наразі у Кам'янському очікують на отримання офіційного дозволу і листа Федерації баскетболу на участь у суперлізі, після чого будуть оголошені амбіції тренерів та гравців. Королеви Дніпра – чемпіонки України з хокею шайбою серед жіночих команд. Запровадження карантину на території України у березні 2020 року стало наслідком призупинення чемпіонату України з хокею шайбою серед жінок сезону 2019-2020 років. Протягом періоду призупинення змагання жіночим комітетом Федерації було досліджено думку усіх команд-учасниць зазначених змагань і прийняті до уваги практики завершення аналогічних турнірів у країнах-сусідах, рекомендації Міжнародної федерації хокею та фактичні обставини розвитку фізичної культури та спорту у нашій державі. На засіданні виконкому федерації було представлено декілька варіацій рішення щодо змагань, а також наданий до розгляду членів виконкому детальний аналіз ситуації, що склалася. А саме, представлена письмова думка жіночого комітету Федерації хокею України щодо дочасного завершення зазначеного турніру без визначення переможців та призерів. Були заслухані і письмові думки команд-учасниць змагань, команди хокейних клубів «Пантери» та хокейного клубу «Україночка», які підтримували позицію завершення змагань без визначення переможців та призерів. Команда хокейного клубу «Королеви Дніпра» висловилася за визначення переможців за підсумками проведених зіграних матчів. Станом на 2 червня поточного року команди-учасниці зіграли рівно половину чемпіонату, тобто 3 тури з 6, 9 матчів загалом з 18. Кожна команда зіграла рівну кількість як домашніх, так і виїзних матчів. З урахуванням усіх представлених думок виконавчим комітетом Федерації було прийнято рішення про завершення чемпіонату України серед жінок поточного сезону з визначенням переможців та призерів за підсумками проведених 3 турів, а саме визнати чемпіоном України з хокею шайбою серед жінок поточного сезону хокейний клуб «Королеви Дніпра» з Дніпра, срібним призером хокейний клуб «Пантери», а бронзовим хокейний клуб
«Україночка». Нагородження команд відбудеться відокремленими підрозділами федерації у відповідних регіонах базування команд учасних, у якого ма короткі, найкоротші терміни. І наразі, через тимчасову відсутність змагань, які потихеньку поновлюються, пропоную згадати краще. Підсумки підвели, кращих нагородили, тренера збірної школи визначили. У міській дитячо-юнацькій спортивній школі з ігрових видів спорту завершився щорічний традиційний турнір з футзалу серед команд дітлахів 2010 року народження, який дав змогу визначитися з потенційними кандидатами до головної команди навчального закладу цієї вікової категорії, яка розпочне підготовку до старту змагань у дитячо-юнацькій футбольній лізі. На початку нагородження учасників, призерів та переможця традиційного щорічного турніру внутрішньошкільних змагань міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту серед команд 2010 року народження та уболівальників, переважно більшість яких склали батьки і рідні дітлахів, привітав начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осіпов. Сьогодні пройшов дуже традиційний турнір ДСШ ігрових видів спорту. Качество футбола действительно на уровне было, поэтому я хочу поблагодарить и директора ДСШ игрового вида спорта за организованный турнир. Он прошел на высшем уровне, и директора КП «Спортинвест», который в течение 2 месяцев предоставлял зал для проведения турнира. Поблагодарить родителей и спортсменов. Далі присутніх почергово привітали і побажали подальших успіхів керівник комунального підприємства «Спортінвест» Дніпровської міськради Валерій Шило та її депутат Роман Вишневецький. Після чого вони разом з директором міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Віталієм Федотовим першою вшанували команду «Тополя-2», тренера Анатолія Кушніра, яка фінішувала 9-ю та її кращого гравця Максима Сидоряку. 8-м завершив змагання колектив СКМД наставника Віталія Тарасенка, а найвправнішим серед його підопічних був Ілля Андрієв. Юрій Проценко, який опікується хлопцями з гарту, був 7-м, а пальма першості кращого серед них дісталася Андрію Аркатову. Юні торпедівці Івана Сосни посіли 6-те місце зі своїм лідером Тимофієм Слюсарем. Спарта тренера Юрія Нікітенкова цьогоріч залишилася 5-ю, а лідером команди визнали Назара Клепу. Всього нічого забракло підопічним Володимира Трубнікова з Тополі. Щоб зачепитися, бодай, за трійку призерів вони 4-ті, а іменного індивідуального призу серед них був удостоєний Іван Журавльов. Далі, після запального виступу чарівних вихованців відділення черлідінгу команди «Черкіц», які тренуються під орудою Ірини Дунаєвої, депутат міськради Руслан Вишневецький подарував спортивні сертифікати від магазину «Рабона» кращим гравцям турніру за амплуа, рукавички голкіперу Архипу Федотову з колективу «Сапфір», залізобетонним оборонцем і буци 40-ножки в нагороду отримав Артем Попов з «Ракети». Відповідним презентом відзначили найгрізнішого форварда Дмитра Ламбракіса з «Вихру». Насамкінець найбільшу кількість голів у ворота суперників забив бомбардир Роман Дровальов з «Ракети». Я приємно удивлен уровнем підготовки. Сьогодні ребята показали красивый футбол. За это большое спасибо тренерам, которые занимаются и вкладывают труд. Апофеозом урочистостей стало вручення медалей і кубків. Бронзових удостоєні вихованці Олега Волівача з «Сапфіру». Кращий гравець у їхньому складі – Гліб Закора. Срібні нагороди завоювали юні футболісти «Ракети», якими опікується Артем Сурмачевський, кращий гравець – Олександр Кравченко. А звання чемпіона міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту виборола команда «Вихор» Віталія Федотова з найправнішим виконавцем Артемом Едельштейном. Традиційно на завершення заходу усі його учасники сфотографувалися на загальну світлину, на довічну згадку про подію кінця зими 2020 року, яка безсумнівно запам'ятається кожному як один з етапів пізнання і заняття улюбленим видом спорту – футболом. Діток всіх наградили, всі довольні, батьки довольні, діти довольні. Все здорово, все замечательно. Отдельна благодарність депутату горсовета Вишневецькому, який дітей наградив своїми сертифікатами від магазину «Рабона». Діти не очікували такого подарка, тепер можуть поїхати в магазин і отримати хтось перчатки, хтось м'яч, хтось буци, хтось ще щось. Огромна йому благодарність. Главе департамента спорта Осипову за то, что приехал, нашел время, тоже наградил детей и поздравил их с этим моментом. Для каждого ребенка это особенный момент – получить медаль, и это все правильно, это эмоциональный заряд.
Перемогою збірної Дніпропетровської області у загальнокомандному заліку на татамі спортивного клубу спортивного комплексу «Олімпія Плюс» нашого міста завершилися змагання чемпіонату України з дзюдо серед юніорів та юніорок віком до 21 року, які зібрали 345 учасників з 23 регіонів держави. Чемпіонат України з дзюдо серед юніорів та юніорок віком до 21 року, який вп'яте поспіль проводився у нашому місті, нині зібрав на татамі спортивного комплексу «Олімпія Плюс» Дніпра 345 учасників з 23 регіонів держави. Після представлення оргкомітету турніру, левова частка проведення якого вкотре припала на Федерацію дзюдо Дніпропетровської області і благодійний фонд «Мироздання», у ході традиційно стислої урочистої церемонії відкриття атлетів, вболівальників та суддів спочатку довго і млосно вітав новоспечений заступник голови облдержадміністрації Дмитро Стригун. Далі прологом водночас продовження і офіційного старту змагань у купі стало виконання державного гімну України, побажання успіхів з вуст державного тренера штатної національної збірної Михайла Руденка та запальний виступ завсідника подібних подій колективу народного ансамблю естрадно-спортивного танцю «Сюрприз», після чого увага всіх присутніх знову зосередилася на трьох татамі, де поновилися вже фінальні сутички чемпіонату, у ході яких нагороди виборював в семи вагових категоріях у юніорів та семи у дівчат. Город Дніпропетровск є одним із центрів дзюдо на території України. Ми розвиваємо дзюдо, стараємося, щоб діти займалися, щоб дітям подобалось. Ну і взагалі дзюдо – це добре. Проще сказати, є альтернатива вулиці – спорт. Як наші тренера і ми підведемо наших дітей, такий буде результат від них. Звісно, не міг не відвідати чемпіонат і головний тренер штатної збірної України з дзюдо Віталій Дуброва, який у гарному настрої завітав до Дніпра прямо з Парижу, де його підопічні стали п'ятими у загальнокомандному заліку перших у новому році змагань великого шолому. Дар'я Білодід виграла золоту медаль в особистому заліку серед жінок, Георгій Зантарая – бронзову у чоловіків. Богдан Ядов фінішував п'ятим, а Анна Сурова з Дніпра – сьомою. Нині наставник вкотре вирішив на власні очі переглянути і пересвідчитися у найближчому резерві головної команди країни вже з прицілом його виступу на Олімпійських іграх 2024 року у Парижі. Звісно, дзюдо від спорту такий, що не можна завчасно предсказати результат. Сподіваюся, що будуть несподіванки. Бачимо ми і сподіваюся, що це у нас найближчий резерв ті хлопці, дівчата, які зможуть представляти нашу команду вже не у Токіо, а в Парижі 2024. Ще більш прискіпливо за сутичками на татамі упродовж обох днів турніру спостерігав щойно призначений тренер молодіжної збірної України Артем Василенко, хоча йому у переважній більшості і відомі можливості практично усіх атлетів цієї вікової категорії, адже левова частка з них знайома йому по віковій категорії кадетів, з якими він працював, перебуваючи на посаді наставника національної команди спортсменів 15-17 років. Явно бросаються в глаза ребята, які сьогодні боролись, це ті ребята, з ким я работал предыдущие три года. То есть до этого они были в категории кадетов. Бросается в глаза такой, скажем так, резонанс между уровнем их борьбы. Некоторые очень сильно добавили. Господарів татамі збірну Дніпропетровської області на чемпіонаті України представляло 50 юних спортсменів. У загальнокомандному заліку вони стали переможцями, випередивши колективи міста Києва та Харківської області. У розрізі особистих здобутків ними завойовано 3 золоті нагороди та по 4 срібні і бронзові. Медалі найвищого гатунку у своїх вагових категоріях вибороли Олена Щиголєва, Руслана Булавіна і Артем Бубир. Другі місця посіли Руслана Перехрест, Єлизавета Литвиненко, Звіад Звіадурі та Ростислав Булавін. На третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Аліса Відінієва, Катерина Човгун, Роман Березюк, Ігор Басанець. За крок від нагород зупинилися Оксана Махота, Данило Лазуренко, Ілля Клименко, Михайло Шаповалов та Кирило Зайцев. Третій десяток відліку розпочав традиційний турнір з тхеквондо БТФ в пам'яті засновника і першого президента Федерації України Ігоря Леонідовича Петренка. Чергові змагання, що вібрали у себе відкритий чемпіонат Дніпра і командний чемпіонат області, в 21-ше завершилися на даянгах спортивної зали стадіону «Метеор».
Третій десяток відліку розпочав традиційний турнір з тхеквондо ВТФ в пам'яті засновника і першого президента Федерації України Ігоря Леонідовича Петренка. Чергові змагання, що вибрали в себе відкритий чемпіонат Дніпра і командний чемпіонат області, в 21-ше завершилися на даянгах спортивної зали стадіону «Метеор». Час летить так стрімко і невпинно, що нині в них беруть участь вже діти першопрохідців, які стояли біля витоків розвитку і розбудови цього корейського бойового мистецтва, а нині олімпійського виду спорту на теренах регіону і держави. Да, довольна, чим я зараз займаюся. Вибрала тхеквондо, тому що мій папа був коли-то тренером. Я займалася раніше спортом і до цього, але це було не професіонально. Я пішла, вже займаюся 6-й рік. Турнір хороша організація, відкриття красиве, інтересне. Марію як срібного призера чемпіонату Європи серед дітей клас А першою серед інших іменною нагородою вшанував старший тренер збірної України з тхеквондо ВТФ спортсменів з вадами слуху Павло Пшенічников. Після чого подібних відзнак були удостоєні Яна Савустіянова, чемпіонка Європи серед дітей клас Б, володар золотої і срібної медалі чемпіонату Європи серед спортсменів з вадами слуху Роман Карнаухов, Максим Дюжев став триразовим срібним призером цього турніру. Марія Леванович на другу сходинку п'єдесталу пошани там піднімалася двічі. Ще раніше Павло Пшенічников привітав від імені оргкомітету турніру близьку родичку Ігоря Леонідовича Петренка Руслану Мікаїлову, після чого за дорученням президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки він поздоровив тренерів Сергія Скапровського та Андрія Старкова, який, окрім п'ятого дану, отримав ще більшу нагороду, став батьком. А на початку урочистостей учасників, суддів та вболівальників привітав один з учнів Ігоря Леонідовича Петренка, майстер спорту України з тхеквондо ВТФ, наразі заступник начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко. Тхеквондо в загальнонаціональному рейтингу видів спорту займає третє місце. 24 спортсмени, дніпропетровці, є збірниками національних команд тхеквондо, які представляють нашу країну на міжнародних змаганнях. Чимало переможців, дніпропетровців, які отримали медалі на чемпіонатах і Європи та світу серед юніорів, юношей різного гатунку. Як і всі попередні подібні урочисті, церемонії відкриття турнірів, звітний також не обійшовся без яскравих виступів їхніх завсідників, танцювального колективу сім'ї Туркових, групи черлідингу спортивного клубу «Арена» та команди фристайлу «Пумсе» Валентини Остапенко, після чого на даянгах знову поновилися сутички змагань, які вкотре були позначені високим рівнем підготовки практично усіх, без виключення їхніх учасників. Рівень поєдинків і рівень спортсменів достатньо високий. Ребята выступают на соревнованиях разного уровня, не только в нашей стране, но и за рубежом. Это действительно большая заслуга и тренеров, которых тренируют, и родителей. Также тех, кто помогает в связи с выездом наших спортсменов, всем причастным к этому. Данные соревнования всегда проходят при большом количественном составе участников. Собираются очень много спортсменов по всем возрастам. Действительно, многие из тех, кто сейчас работает в тренерском составе, были в свое время учениками Игоря Леонидовича Петренко, и мы всегда собираемся, приезжаем отдать дань уважения этому замечательному человеку, который организовал и открыл в нашей стране данный вид спорта. Велика купа переможців і призерів змагань були удостоєні дипломів, медалей, кубків, різноманітних призів і відзнак, за що організатори щиро дякують партнерів турніру Ігоря Думіна, Олексія Крижановського, Еріка Абеляна, а перемогу, як і всі попередні роки, святкувало тхеквондо ВТФ, що його Україні презентував Ігор Леонідович Петренко, на теренах якої лідером і надалі продовжує залишатися рідна для нього Дніпропетровська область. На сьогоднішній день Дніпропетровська область продовжує залишатися одним із лідерів українського тхеквондо, хоча, звісно, рівень конкуренції везде росте. Сьогодні на коврах виступають, наприклад, спортсмени, які є призерами чемпіонатів Європи по дітям, по кадетам, клубних чемпіонатів Європи. І навіть є спортсмени, які, наприклад, були призерами і чемпіонами чемпіонату Європи серед спортсменів з порушеннями слуху. Тобто на турнірі більше 10 чоловік, які є призерами чемпіонатів Європи.
Кожному своє, десь такий підтекст мав черговий відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин карате, у ході якого близько 250 учасників турніру з міст регіону Тернівки, Синельникова, Кам'янського, Кривого Рогу і Дніпра, а також сусідніх Харкова та Запоріжжя, вирішували у першу чергу локальні для себе завдання. Хтось готувався до прийдешніх чемпіонатів України і Європи, інші перевіряли власний рівень підготовки на нинішньому етапі навчання і удосконалення власної майстерності. Звітний турнір відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з кіокушин карате, який зібрав на татамі спортивної зали комунального підприємства «Спортінвест» нашого міста. Близько 250 учасників з низки населених пунктів регіону Тернівки, Синельникова, Кам'янського, Кривого Рогу, Дніпра, а також сусідніх Харкова і Запоріжжя, розпочався зі змагань з першого виду програми ката – виконання формальних вправ, які пов'язані один з одним принципами ведення бою з уявним одним чи декількома суперниками, після чого мала місце стисла урочиста церемонія відкриття, на початку якої каратеків, суддів та уболівальників привітав і побажав успіхів заступник начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко. Він з задоволенням констатував, що обласна федерація з цього виду спорту японського бойового мистецтва – одна з кращих не тільки в регіоні, але й державі. В загальнонаціональному рейтингу видів спорту кіокушин карате займає перше місце, і кількість наших дніпропетровських спортсменів в складі національної збірної складає 25 спортсменів. Тому це вид спорту, який з року в рік набирає темпи свого розвитку, і маємо надію, що він має потужний потенціал, і наші дніпропетровські спортсмени будуть мати високі результати як на чемпіонаті України, який традиційно відбудеться у березні місяці в місті Дніпрі, так і на міжнародних змаганнях різного рівня. Далі в унісон йому про сталий і динамічний розвиток та розбудову кіокушин карате говорили віце-президент Федерації Дніпра, депутат міськради Микола Слободянюк, голова Федерації кіокушин карате АЙКОУ-1 Дніпропетровської області Олександр Солдатов, головний суддя змагань, віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник відокремленого підрозділу кіокушин карате у Дніпропетровській області Заур Мамедов, після чого турнір було продовжено вже сутичками з куміте. Знову ж таки, око приємно тішила велика кількість дітей, які виходили на татамі, що вкотре красномовно засвідчувало про те, що в регіоні стабільно і успішно працює велика низка спортивних клубів і секцій. Дуже багато, я дивлюся, дуже багато дітей, підростаюче покоління, підростки, батьки приводять дітей в спортзали. Тобто популяризація спорту дуже зросла. Ну, и это радует, что дети реально занимаются спортом, они болтаются по улицам. Вот. Нужно сказать отдельное спасибо тренерам, которые вкладывают свой труд, свою душу в это все. Керівники, тренери, інструктори Федерації кіокушин карате Дніпропетровської області, маючи гарну чисельність тих, хто займається цим видом спорту і бойового мистецтва, зрештою не поспішають до ще більшого зростання їхньої кількості в геометричній прогресії будь-яким чином. А як досвідчені фахівці, наставники і педагоги турбуються у першу чергу про здоров'я і відсутність травматизму у підопічних, що відповідно стимулює малечу до нових занять і тренувань. Головна задача, щоб ученики, участвующие сегодня в соревнованиях, в следующий раз, чтобы у них не пропало желание выйти на турнир, чтобы у них не пропало занятие, тем более, желание тем более заниматься карате. А это зависит очень много от квалификации боковых судей. И сегодня была установка для них, чтобы они понимали, что авторитет их, они зарабатывают в первую очередь объективностью судейства. Рефери также было указано, чтобы если видят явное преимущество, то чтобы спорт не превращался в избиение, чтобы спорт приносил удовольствие, чтобы спорт помогал родителям приводить детей, и чтобы наше количество учеников с каждым годом росло все больше. Чемпіонат Дніпропетровської області вкотре був не тільки організований і проведений на високому рівні, за що федерація отримала право 21 березня приймати у Дніпрі подібний турнір всеукраїнського масштабу, але й засвідчив гарний вишкіл підготовки практично усіх без виключення учасників, кожен з яких вирішував у першу чергу особисті, локальні для себе завдання. Хтось готувався до прийдешніх чемпіонатів України і Європи, інші перевіряли власний ступінь нинішнього етапу свого навчання і удосконалення майстерності. Сегодня атмосфера бодрая в зале, потому что все стараются попасть в сборную команды Дніпропетровской области, чтобы попасть на чемпионат Украины.
Поэтому поединки идут в напряжении, в хорошем смысле этого слова. Все хотят победить. Я думаю, что сегодня многие ребята, которые выступают первый раз, они обретут бесценный опыт, так как вся команда сборной Днепропетровской области действующая участвует на этом мероприятии. Также хочется отметить тех спортсменов, которые уже входят в состав сборной Украины. Мы с ними отправимся на чемпионат Европы в Лион, во Францию. Это будет в мае. І сьогоднішня наша програма добігла свого кінця. Мені залишається подякувати вам за увагу і бути здоровими, переглянути відеосюжети нинішнього випуску. А також усіх попередніх ви маєте можливість на відеохостингу YouTube на каналі «Спорт» Дніпропетровської області. Підписуйтесь і щодня будете мати останні новини зі світу спорту і футболу, зокрема, як вітчизняного, так і в першу чергу регіонального. Дякую усім за увагу. З вами, як завжди, був автор і ведучий програми Анатолій Шинкаренко. На все добре. До побачення.